ми їдемо до баби на цвинтар і по дорозі заїдемо до них. От гарне сонечко вийшло. Получається, Єва, в мами получається. Що ви творите з котиком? Що тобі котик? Але наша мама не кончила. Так, ми приїхали до маминого брата, то наша баба з дідом. Це таке, як на праздник наладилось. Обід для холодильника. Як нас нікого немає. У кого зараз будуть ванні процедурки? Це що, ребра? Так, сьогодні приїжджає моя мама, тому я вирішила приготувати дуже смачненьку страву. Деруни запечені з м'яском, сметанкою та грибами. Горщиках в духовці. Дуже смачненька страва, тому обов'язково спробуй. Тут в мене 5 кілограм печериць, я його обсмажую до готовності з додаванням солі та перцю. Так, в мене тут 1 кілограм картоплі, і я зараз натру її на дрібній терці, додам 1 цибулину натерту, 1 яйце, 2 столові ложки борошна, сіль, перець за смаком, і будемо обсмажувати за принципом блинців. Начинк я буду використовувати фарш 500 грам, в мене курячий. Додаю на 50 мл води і 1 обсмажену цибулинку, сіль, перець за смаком. Так, усі інгредієнти готові. Ось наші деруни, обсмажені грибочки, фарш. Також я розвела 300 мл домашньої сметани, 300 мл води і трішки підсолила. Це буде наша заливка. І все буду посипати зверху натертим сиром. Зараз будемо розрізати наші деруни навпіл, змащувати фаршем, складати таким трикутничком і складати в глечики. Також можна формувати не в окремих глечиках, а в окремій одній кастрюлі. Потім все посипемо грибочками, залиємо заливкою і зверху сир. І будемо запікати в духовці при температурі 180 градусів приблизно 40-45 хвилин. Робимо такий трикутничок. Наша страва готова, аромат неймовірний. Зараз будемо смакувати. Все так гарно запеклося. Ням-ням-ням. Ось такий розріз нашої страви. Дуже в нас соковита виходить. Ароматна, надзвичайно смачна, тому обов'язково пробуй. Квітинки-квітинками. Я пиданки. Ви на ти. Я отинки. О, на, о, де, ва. Я не як пейси. Ти у нас. Я інтою. Ось так. Ось так він усе розвішував. А, обережно, от. Обережно перегортай. А поти ти витяжки. Мами ти. Дивіний. Ха-ха-ха. Розсміялась мама. Не пустунчик ти. Мой пустунчик ти у мене. А як я вмію молитися до Бозі? Як ти молишся? Ангеле? Кого ми твою? Ми.
китре, кромені, тій, грано, веті, день, моті, вудьони, помоті, яя, нанаду, паті, вимитиме, вода, маті, ба, а, не. Гарно розказують. У мене голова. Ти, Ісусе. Водіною. Добре. Нітечка. Во ім'я Отця. Правою ручкою хрест. Правою ручкою во ім'я Отця. І Сина, Тітя і Духа. Амінь. Амінь. Во ім'я Отця. Три пальчики. І Сина. І Святого Духа. Амінь. Мама тобі зробить такі крила ангелика, будеш маленьким ангеликом, так? Будеш вінчувати маленький Ісусик, не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину. І ту хатину, яку тягодяє. Христос рождає, славімо його, так? А ще розкажи до Святого Миколая, який ти віршик вивчила. Святий Отче Миколай, давай розкажи. Святий Отче, ласкую, прийди до мене. Гарненько, прийди до мене. Граю, я малюся тілом, налетай добром. І миром. Подаруй. Ой, будь ласка. Книжку і дому батька. Молодець. Подаруй мені, будь ласка, мудру книжку і добру казку. Все, молодець, лягаємо спати. Бусь. Мам. Не хочеш спати? А що будемо робити? Що будемо робити? Потім. Пластилін лепити? Так. Ні, ми завтра поспимо. Буде день на дворі, сонечко вийде, всі дітки прокинуться, всі звірятка прокинуться, і ми прокинемось, і вони, і підемо ліпити пластилінчиком, добре? Так. Все, лягаємо спадки. Па-па. Давай всім па-па. Всім па-па-па-па. Цьом, повітряний. Мама приїхала, що навіть ці валізи не розклала, побігла на грядку. А то жінка любить землю. І трошки тут прибирала такі... Великі баделі повносили на сміття, а мама вже копає, копає грядочку. Що ти робиш? Дякую. Зачіску бабусі, так? Щоб бабуся була красуня, так? Так, зараз будемо стригти нашу бабусю, фарбувати, щоб в неї була гарна зачіска. Ось. Баба вже відросла за 3 місяці. Криворик. О, дивіться, який перукар. Перукар. Це щіточка така, так? Це насадки. Завели я в садочок. Поїхала в село з мамою. Першу чергу на цвинтар. Купили ось такі хризантемки. Зараз посадимо. Надіємось не замерзнуть, тому що... Вже місяць листопад. Потім зайдемо до Хресної Євиної. Трошки в гості. Мами, баба і діду. Ту гілочку одну. Та поки що буде так, ми не будемо їх садити, так? Ні, я так поставлю в то. Ходи фотку зараз. Баба померла в 88-му році, коли я народила. Я ходила беременна. Вагітна. То вона 6-й місяць, червень, а я через 2 місяці народилася. Прабаба. А діду 87-му. Діду на рік швидше, так? Наша баба, то мамина мама і тата.
Відворіст. Робити ямку, щоб воно не падало знизу. Тут наша, моя прабаба, мами бабуся Марія, мами брат Вико Іван. Аня, Саню. Так. А ці помаранчеві на бабу, а на Вуйка... Маруся дзвонить. Алло, Маруся, ми вже поставили цей свічки, зараз будемо жити до вас. Покажи. Так. Покажи її відео. Та вона не дзвонить так. Добре, давай, бо я замерзла, тут так холодно. На цвинці ж дуже холодно. Дуже холодно. Так, дам ще до нас. Зайдемо до Хресної. Я в неї провідаю маленьку Олівію. І потім швиденько назад. А яка тут краса! Вау! Які хризантеми жовті. Але ми замерзли, на цвинтарі так холодно, капець. Там так наверху, де цвинтар так б'є, що в капець. Б'є. Тосі, ти красунька. П'юрешку дамо, так? Але треба водичку поставити, щоб тепленька була. Красуня, агу. Агу. Ой, це така домашня піца, вже нас чекає, ми так замерзли, зараз гарячу. Тиня. Вона вже сподивалася? Та тако сама ні, але я тако тут так. Як сама, то ще дуже не... О, у вас телевізор появився? Тут... Так? Але ви щось не включали, Гоніко. Ми просто пиратую інтернет-приставку. Ви сидите сама готова. Мора, то мімоза чи? Ні, тут такий крекер, сирок і... Чесник. Де було щастя? Коли ми вже ту сауну прийдемо? Не скоро. Ні? Але дивись, ти вже вікна встали, двері. А там ще... Ну та ще не скоро. Ходи, Мура, клич. Ти сьогодні вихідний? Чуєш, то треба тобі рому, а то скоро би тобі допомогла. Вихідний мені, так. Ось тут такий міксер. О, ви вже перекрили навіть. То коли? Десь тепер? Так. Навіть не заходить. Ось тепло. Сідайте, гості. Ходи, бабусь, буде. Ля-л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 я-
Я и від любові до ненависті один крок. Буде спадки? Ні. Котик буде спадки, так? Не знаю, якщо не то... Та я знаю, то перебирайте. Я перебираю це гуля. Що в неї є, там дитина, то треба перебрати, накрити. Та я покажу. Ой, які горішки. Горішки. Горішки сушені. О, мама, наш пилосос старий. Ретро. Ретро. Буля все гниє. Так, мама сьогодні ще вирішила закласти капусту. Скільки ви взяли кілограм?
8 кілограм. Да, я трошки моркви, кмину, що там ще мам? Лавровий листочок, пахучий перець, сіль, трохи цукру. На 1 кілограм капусти 30 грам солі вам дає. Зараз поставимо тягарець. Мама каже, вже мені злізло з голови. Мама приїхала і каже, як то ще капуста не заквашена. Якраз на святий вечір, потім будемо робити на Різдво дуже смачненькі вареники з капусточкою. Капуста з горохом. А, капуста з горохом, то взагалі наша улюблена страва. І мама пище готувала, там теж всім дуже сподобалось. Каже, пані Марія, дайте рецепт. Так. Пам'ятаємо, як були малі, це ще була така ця... Зараз вже продають готову посічену, тут така була дерев'яна шатківниця, бо так важко пальці поріжуть. Все, Сніжаночку, ставимо тягарець. Єва, куди ми їдемо? До Данилка. До Данилка, так. Та ми вже готові, вас чекаємо. Через скільки? Добре. Давай. Тато їде в Франківськ на роботу по дорозі, завезе нас до сестри, і ми там залишимось на тиждень, трошки погостюємо. Данилка було на днях день народження, нас не було, тому сьогодні будемо трішки святкувати. Котик їде з нами, Єва, так? Так. Котик їде з нами в Тернопіль. Котик вже був декілька разів в Тернополі. Як ми були в Польщі, там то жив сестри. Там приїхали до нас. Дідо приїхав. Але вітер сьогодні. Добрий вечір в вашій хаті. Подвічку, не страшки його. Давай, мама роздіяне, мама роздіяне. Давай. Дай бабі цю. Ти поцьомала Данилка? Скажи, з днем народження. Поцьомай Данилка, Матвійка. Вже давно було. Та, то нічого. Бабусі не було. Нічого собі. Молодець. Яка оцінка? Молодець. Покажи хресні. Молодець. Що там є? А, молодець? А оцінки вам не ставлять? Так. Данилко, тримай. Мишки є? Ти хочеш погодувати їх? Скільки мишок є? Одна мишка, ти така сонна, спала цілу дорогу. Пішли, ходи, мама тебе передіяна. Це що, ребра? Яка смакота. Вона вже готова, нехай ребра змінити. Прийшли люди, хай запалено за тиждень. Нічого не запалити вогню. Що? Їм налили? Шампанське дитяче. День народження, то шампанське чекає, забули відкрити. Де ваші стаканчики? Дитяче шампанське.
Діда відкриває шампанське нашим наймолодшим. Можна дорослим. Ого, будете п'яні. Кажи дякую, бабуся. Наші Жеки дай. Наші цьому хомячку. Нехай вона дасть. Єва, дай ці мишці. Дякую. Другу сторону. Отак. Бачиш, як яблучко гамує? Тримайте руці. Це котик. Це котик? Красивий? Так. Дуже? Погладь котика. Красивий. Погладь. Не бійся. І вивантажувати їх ось. Дивимось, Данилка. Дівняточку, сорочку. Це Маруся за собою все береш? Але то красивий хлопчик наш, стіляшка. А де Лисус? Та лише вас. Вау. Треба улитку прислати. Мені не чіпати, я роблю улитку. Я малюю. Точніше. Ну, улитку. Я не бачу його. А, то жовт. Українець справжній. Богдан Хмельницький з головою. Що мама моя з питанками питаєш? Це машинку для стрижки. Що ви робите? Що ти робиш? Я понял. А ви маєте ту машинку, що стрижки, чи вона в Львові? Випускник. Маєш з собою? Розгром. Розгром в спальні. Всі дуже спати пішли. Скоренько. Доброго раночку, у нас вже тут ранкова кава. Так гарно виспалися на новому місці, навіть Єва. Темно спала. Матвійка вже відправила до школи. Мама! Єва бавиться. З котиком. Пала машинку. Десь який зайчик. Тут для ключів саме. Потанці трошки, потанці. Завтра в нас в планах поїхати в Теофіпілку. Це село родом з якого наш тато. Там моя мама є брат живе сім'єю. Провідаємо його. Там жила колись наша бабуся, але, на жаль, вже її нема. Зажарочка до вареничків. Сестра готує смачненький обід, потім підемо поїмо і підемо по Матвійка до школи. Вареники ще картоплі. Ціла мене мати, ціла мене ненька. Ціла мене мати, ціла мене ненька. Бабуся Марія, тьотя Мура. Получається! Получається. Будеш мамати, дивись, які варанички. Будеш варанички? Тетя Мура такі варанички смачні готує. Хлопчику, прокидайся. Вже обід? Дивись, Івоня, Данилко вже прокидається. Івосику, Данилко прокидається. Так? Але іграшок тут цілий диван. Кажи, прокидайся. Прокидайся, Данилко. Івоня хоче бавитись з тобою. Єва так чекає, коли ти станеш. Немає з ким бавитись. Матвійко пішов до школи. Зараз підемо по Матвійка, так? Заберемо його зі школи. Ой. Тут, як завжди, краса. Фіалочка розквітли. А біло в тебе нема? Є, воно тільки розпускається. Ага. Матвійчик. То Матвійчик, мама? Так. А як вам зробила скидку? А це з країни в ріки, магнітики. Баби нашої теж був такий шпарагус. Теж? На такій підставці. Йому треба такої підставки. Варенички мої, але то смак.
тільки погляньте, яка то смакота, яка то жарочка. Ти хотів Соніком костюмчик? Дивись, бабуся тобі купила. Клас! Етикеточки відриваємо. Збираємо і зараз йдемо по Матвійчика. Якраз трохи невчасно. Якраз повітряна тривога почалася. Думаю, трошки ще погуляємо. Натискаємо на кнопочку, зараз приїде ліфт. Де той Сонік? Вау, який тебе костюмчик гарний. Заходимо. Ходимо. Натискаємо на кнопочку. Ще Маруся. Ще Маруся наша. Я боюся. Матвій, Данило, виключи російську мову. Трошки потепліло, бо зранку було прохолодно. Бабуся і внуки. Але гарно, тепло, потепліло, зранку було прохолодніше. Там твій садочок, так? Тут Матвійка школа. А, тут Матвійка школа. А твій садочок де? Ось там. Там? Зовсім близько? Чотири, п'ять сходинок, шість сходинок. Вона так йде. Дуже багато сходинок. Я думала, що ми підемо до озера, то там, напевно, дуже вітер біля озера, правда? А, до речі, якщо ми завтра поїдемо в село, то можна буде біля озера трошки погуляти. Це, напевно, спортзал, так? Ще скільки часу? Тут стільки тренажерів, качелів, я зараз буду кататися. Так, Івонь? Будемо кататися? Так. А, це ніби головний вхід школи. Табор? Вчитись, вчитись, вчитись. Як називається волонтер? Бам. На БАМі. Тернопіль БАМ. Школа номер? Друга? 22. 22? Може, не так 22. Так, маємо ще 5 хвилин, поки закінчиться урок. Чекаємо на Матвійка і прийшли. Тут є такі гарні майданчики. Я вас собі з Данилком трошки покатається. Я вам хай привіт! Привіт, привіт! Данилка там бігає. Зупинити обережно. Стрип. Стрип, стрип, стрип. Єва, йди сюди по сходинках піднімайся. А, там є теж сходинки. Дівчата. Два. Мама, я хочу давай. Єва, сюди, Єва. Тут гірка, з'їжджай. Один, два, три. Поїхали. Високо було? Що це за шапка така? Ква-ква-ква! Де той наш школярик? Що ти отримав сьогодні у цій? Молодець? Зауваження. Ну це теж добре. Деколи та й зауваження. Ти до кожного уроку з англійської зауваження. Та що це таке має бути? Я не знаю. Бабу,
Дві обуші є. Ми тільки з того. Телефон можу дай мамі в кишеньку, щоб ти не розбив. Щоб не розбив, якою стрибати. Такий тяжкий. На рюкзак сім ладу до нас до школи. Маєш багато уроків вчити, Матвійчику? А, то вам пишуть це. Капюшон дягну. Мама тобі куртку вибрала, ходи поміряємо. Ти булочку взяв? Ні. Ходи, будемо приміряти курточку. Там червоні стрибалось. Ти не хотів в черзі стояти? Почекай. Я його поки побавиться собі тут. А де Маруся? Та гарна. Тут такий ніби довший плащик. Куртка Матвійкові не підійшла, зато Данилко собі вибрав таку яскраву салатову шапочку. Покажись, покажись. Ну, може кофту ще таку салатову тобі? Хочеш? Красунчик. Данило любить дуже такі яскраві кольори. А я вже собі сілася, Матвійчик пішов по булочки. Перекус. Нагуляли апетит, діти. Він любить такі яскраві кольори. Добрий день! Як справи? Все добре? Булочку? О, є булочки. Перекусик, перекусик. Вас Матвійка угощає. Вона таки в фастфуду буде їсти, що би? Ну що там? Пончик? Ти хотів пончик? Всім смачного! Що треба сказати, Єва? Ну, жирно. Дякую. Забрали Матвійчика. Данилко, спіши, почекай нас. Отримав сьогодні зауваження. Бабусю, ви знаєте, що він отримав зауваження? Ти нечемний був? Ні, до олівці падав. Ця вчителька до мене придирається. Придирається. Але вона тобі просто зауваження зробила, ти її не слухаєш, а лазиш по підпарку. Ти, сонечко, ти гарний хлопчик, плечем. Матвій, аж рука трясли. Акуратно. Не заступай, для чого заступаєш собі? Рука повинна так бути. Ну. А що? Що треба три клітинки? То не як три, то є. Отут, так от, починай. Всім привіт, так сьогодні в нас другий день перебування в Тернополі. Ми з сестрою пішли по Матвійчика до школи, зараз прийдуть, і ми запланували сьогодні поїздку в Теофіпілку. Це село, звідки родом наш тато. Воно знаходиться приблизно 20 кілометрів від Тернополя. Там проходила, там жила наша бабуся, і проходила більша частина літніх канікул саме в цьому селі. На жаль, бабусі нашої немає сьогодні. Поїдемо до неї на цвинтар, заїдемо в село. Там ще живе моєї мами рідний брат з сім'єю, привідаємо їх, тому вас беремо з собою. З Єви тільки вийшли і почав падати дощик. Сховалися тут під магазином. Вон Данилко йде в своїй зеленій шапці. Зараз весь змокне. Матвійко йде, бачиш? Тітя Мура забрала його зі школи. Зараз дощик перестане. Вуйко Андрій під'їде, нас забере. То дощик, то сонце, то дощик, то сонце. Сьогодні така погода мінлива. Так, на
наша вулиця. Знаю, колись нам здавалося, що горка такої висоти, пам'ятаєш, Мар? І ми тут з'їжджали. Я просто думала, що ми вже... Ого, це... Баба Катя живе. Ого, вікно замурувало. Оце наша хатинка. Напевне, Володя тут. Наша бабуся тут жила. Оце хатинка? Так. То молитві на тому раю? Клас. Але наша вона не кончила. Так ми приїхали до маминого брата, то наша баба з дідом, дідо Арес. Я думаю, що саме на неділю прийде. То що камера день народжує. Вона сама лежала. А Оксана на роботу ходить і там. А в камінь 4 роки. У вас теж є камінь бачити? Є. Мати, дивіться, Оксана великий, великий. Потихенько, потихенько. Він там ще висовкувати. Євоня, потихенько. Господарство, як завжди, використа. Гуси, кури, індукачки. Цікаво, чи ще є корови. Це гарно. Бачиш? Дуже гарно грає. І Юня гарно грає, так. Ходишки з бісером. Такі м'ясики сніжали. Орис вишивав. Пам'ятаєш, як ти вишивав Орис? Ви когось теж любив вишивати? Таке, як на праздник наладились. Ми заїхали просто, щоб побачити. Могли тільки чаю попити. Тут всякі такі закусочки, смаколики і шуби. Якісь такі цікаві канапочки з цим, з ківі. Прощання. Прощання родичів. Так Матвійчик попросив, щоб бабуся йому приготувала сирні кульки. Ну ці, сирні пончики. Зараз Матвійко прийде зі школи і тут вже буде смакота. Та сирне тісто, так? Потім пудрою посипати. Так, ми вже знімаємо пробу. Дуже смачно. Бабусю. У нас тут розбір гардеробу. Це страдає речі, які вона не ходить. О, скільки сумочок. Є рюкзачки. Вау, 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 вау. Єва, дивись, скільки маєш рюкзаків. Щенячий патруль. Єва, диви, яка сумочка гарна. Єві дістала спадщину від хлопчиків, купа іграшок. Єва, дивись, паровозик Томас. Ти любила дивитися мультик про Томіка, пам'ятаєш? Ні? Та як ти забула? Додому. Додому беремо, так. Чух-ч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 ух. Ти завжди мамин фотоапарат забирала, тепер будеш мати свій. Справжній. Він робить фото, до речі. Так, сестра йде на манікюрчик. Мені оцей дуже подобається, твій осінній. Який будеш робити, ще не знаєш? Побачимо. Що ви творите з котиком? Що тобі котик слухає? Музику? Включив йому музику, так? Ні. Ні? Спи собі. Ура, я йому вийшла. Але давай підпихайся однією ніжкою. Підпихайся. І треба їхати? Ого. А за сир? Єва, каже сир. Ой. Данила тебе знімає. Єва, каже сир. О. О, о. Молодець. О. Твій. Новий манік. Гарний такий теж осінні кольори. То бордовий, так? Ну такий, покажи йому ручку. Гарно.
кого зараз будуть ванні процедурки. У нас вдома немає такої ванни. Процедурки, так? Ти маєш таку пінку? Пінка. Пінка є. Куди ти плавеш? Рибки. До рибки? Ти рибка маленька, так? В діда виходить? Виходить? У, в тебе рівно, так, як у мене. Тато катається. Не то, що як у тебе. Матичко, як в школі? Все добре. Діда по нас приїхав, сьогодні їдемо вдома. 5 днів пролетіло, як один день. Виходить, Єва, в мами виходить. Матвійку покажи, що тобі там Христя передав. На Хеллоуін? Про другий рік вже будеш мати. Покажись. Та Матвій, гарно. Треба Христя вислати.